Вітаю, з вами Чорновол. Андрій Чорновол. Радий бачити фанатів модної української музики. Спеціально для вас щотижня на М1 я виконую спеціальну музичну місію. Демонструю кліпи виконавців, яких ви відібрали у хіт-парад Руського радіо Україна «Червона рута». П'ятірку найкращих уже готовий вам презентувати. Відкриває наш чарт співачка, якій захотілося чогось новенького. М'ята, як будь-яка жінка, любить експериментувати. Наразі роздумує над зміною іміджу, хоче перефарбувати волосся. Щоправда, ніяк не може визначитися із кольором. Навіть попросила поради у своїх прихильників. Серед варіантів, які запропонували, артистці найбільше сподобався м'ятний колір. Особисто ж я у захваті від білявок. Тож, сподіваюсь, м'ята ніколи-ніколи не перефарбується. На четвертому поверсі хіт-параду наймодніших українських пісень цього тижня можна танцювати разом зі Златою Огнєвіч. А ви знали, що співачка звикла заробляти гроші із самого дитинства? І зовсім не танцями. Вже у 10 років майбутня зірка сиділа на набережній Судака і зважувала відпочивальників. Зароблені кошти віддавала мамі, а собі залишала тільки на морозиво. Улюблений ванільний пломбір. Саме його Злата сьогодні отримує як подарунок за вищезгаданий хіт.
На третій позиції хіт-параду «Червона рута» – творча парочка, яка надихає. Адже Дзідзьо і Оля Цибульська встигають не лише співати та знімати кліпи, а й приділяти час своїм хобі. Ось Дзідзьо позичив гроші у мами і зняв повнометражну комедію, яку вже за кілька днів покажуть у кінотеатрах. А Цибульська збирає матеріал для своєї майбутньої книги. У ній вона опише пригоди матері-артистки. Третє місце. Ти так давно завис у моїм серці, ти так давно заліг на глибині. Тобі скажу, нікого більш не треба, і тільки ти потрібен там мені. Ти так давно всі двері зачинила, що думав я промокну під дощем. А ти така солодка моя мила, у мене в серці знов приємний щем. Я хочу тобі сказати, без тебе не можу спати, без тебе не можу їсти і літати літаком. Як ти десь далеко, пташко, то так мені жити важко. Поклич тільки, я приїду, пиши, я чекаю цьом. Пиши, я чекаю цьом маю, цьом маю. Напевно, ти вином поїла ночі, мастила мед на руки і в уста. Прислала мейл, що все забути хочеш, тікала геть крізь роки і міста. Напевно, ти шукав мене на карті, і знов неспокій поштою прийшов. Життя цілого варті, бо ти нікого краще не знайшов. Я хочу тобі сказати, без тебе не можу спати, без тебе не можу їсти і літати літаком. Як ти десь далеко, пташко, то так мені жити важко. Поклич тільки, я приїду, пиши, я чекаю цьом. Я чекаю цьом маю, цьом маю. Цьом маю, цьом маю. Цьом маю, цьом маю. Цьом маю, цьом маю. Як сонце зійде, все пропаде. Хочу тебе, люблю тебе. Як сонце зійде, все пропаде, ти де? Як сонце зійде, все пропаде. Хочу тебе, люблю тебе. Може, щось і було, а не скажем циць. Знає тільки Оля, знає тільки Дзіць, а? Цьом маю, цьом маю. Цьом маю, цьом маю. Цьом маю, цьом маю. Цьом маю, цьом маю. Срібну нагороду за працьовитість отримує Ірина Федишин. Ви лише уявіть, співачка за свою кар'єру вже дала більше тисячі концертів. Іноді Ірині доводиться виступати кілька разів на день, аби всі охочі могли почути її пісні. Секрет свого успіху артистка знає. Каже, людям подобається чесність. А Ірина відверто співає про те, що відчула сама. Кліп «Ти тільки мій» Федишин відзняла на Канарах. На тих локаціях, які можна побачити у багатьох голівудських фільмах. Якби ти тільки знав, як мені важко без тебе. Якби ти тільки знав, як мені важко бути з тобою.
ти океан. Кожен твій погляд і дотик. Хвилі. Хвилі несамовитих емоцій. Хвилі, які безжалісно наступають. І я розчиняюся у безкраєм океані почуттів. На верхівку чарту наймодніших українських пісень піднялась Марія Яремчук і співає звідси «Ти в мені є». Артистка звикла експериментувати і часто вражає прихильників своїми епатажними образами. А от її саму підкорити епатажем не вийде. Марії до вподоби прості чоловіки, але обов'язково достойні. Ідеалом краси вона вважає Леонардо Ді Капріо. У дитинстві в Марії була касета з фільмом «Титанік». І через актора вона передивлялася її двічі-тричі на день. Марія, як щодо чорноволіан? Thank you.
хіт-парад нової української музики «Червона рута» на цьому завершується. А я вкотре нагадую, ви можете вплинути на його результати. Для цього активно голосуйте на сайті rusradio.ua. П'ятірку найкращих назву наступної неділі в ефірі телеканалу М1. З вами був Чорновол. Андрій Чорновол. Побачимось.